США скасували санкції проти Судану. У п'ятницю, 6 жовтня, США прийняли рішення скасувати економічні санкції щодо Судану, повідомляє Геневий Оргтімес з посиланням на заяву прес-служби Держдепу. Адміністрація президента Дональда Трампа скасувала торгове ембарго США і інші санкції, які відсторонювали Судан від більшої частини глобальної фінансової системи. Згідно з заявою, Судан неодноразово висловлював бажання повернутися до нормальних відносин зі США, і тепер у нього з'явиться така можливість. У Держдепі відзначили, що уряд Судану продовжує добиватися прогресу в таких сферах, як протидія тероризму та дотримання прав людини. Зазначимо, при цьому Судан залишився в американському списку країн-спонсорів тероризму, який забороняє продаж зброї і обмежує американську військову допомогу. Санкції проти Судану були введені з США 20 років тому, в 1997 році. Їх причиною стала підтримка міжнародного тероризму та спроби дестабілізації урядів сусідніх держав. У 2006 році США відреагували на міжетнічний конфлікт у Судані посиленням санкцій. За матеріалами сайту news.com.